Величезна виставка художніх робіт у Львові. Нові роботи, бажання дивувати. Саме цим і займається художник, який вже сьогодні у нашій студії. Це Валерій Сосна. Дуже дякуємо вам, що прийшли. Художник, член Національної спілки художників України. Ми завжди раді, що коли ви приходите, коли ви дивуєте нас своїми роботами. Насправді, остання виставка, яка у Львові відбулася, вона просто змусила людей замислитись, прийти, подивитися. І це, ну, не можна сказати, що вона така зовсім не радісна. Вона, можна сказати, що така трохи страшна, про події, про жахіття. І вона має великі розміри. Ці роботи великі. І коли ми сьогодні зможемо подивитися на ці роботи, я думаю, що ми і поспілкуємося з вами, і більше, мабуть, дізнаємося про те, як ви створювали її, з якими переживаннями, з якими хвилюваннями. І ще будемо говорити про інші роботи, які є теж у вас. Пане Валерій, добрий Дякую. День. Дякую, доброго дня. Що я хочу сказати? Ця виставка – це такий проєкт, в котрий мене запросила галерея Криворізька «Art Craft Oil». І перша виставка моїх робіт спочатку була виставка «Передчуття», яка проходила, да зараз вона поки що теж проходить у цій Криворізькій галереї. От, і там, я от з нею хочу почати. От, і там у неї зовсім інші роботи, зовсім інші. Ну, там, якщо ви покажете кадри. Так, ми покажемо кадри, зараз ці роботи, вони справді легкі, вони такі, знаєте, ну, як легкі, можна сказати про те, що вони яскраві. Яскраві такі, так, ось ми бачимо зараз вже от першу таку чому? Картину. От мені задавали просто, чому яскраві? Ці роботи, вони створені зараз, десь у цей час я над ними працюю. Нові, так можна сказати, що свіжі-свіжі, так? Так, це нові роботи, так, більш-менш нові. Ну, це от я взимку створював. От, і мені запитували, чому яскраві, бо таке зараз положення, время таке дуже тяжке. Ну, зараз от ми бачимо цей жовтий з таким, ну, такими вкраплинами яскравими, так, неймовірні. Так, я вам що хочу сказати, що ці роботи, вони, чому передчуття? Бо перед цією виставкою і перед цими роботами я робив ще роботи, котрі були виставлені в нашому художньому музеї. Вони чорно-білі, ну це вже з другої виставки. Це вже з іншої виставки, да, думаю, ми про неї потім пізніше поговоримо. Так. От, а там були чорно-білі роботи. Чорно-білі роботи, вони теж великого розміру. Вони, і проходила ця виставка у нашому художньому музеї десь років три, мабуть, тому. Називалася вона тоді виставка ця, ну, скажімо, це до війни було, і треба був такий маркетинговий маленький такий хіт. Називалася вона «50 відтінків металевого». А, 25, вибачаю, 25. Чому саме? Ну, тому що от якось на цьому слуху ми всі пам'ятаємо цей такий, ну, ці банальний відтінки, да, відтінки. Ну, це справа в тому, що це було як, ну, такий, не то що жарт, а як так. Таке. 25 відтінків металевого. Це виставка пройшла в художньому музеї. Вона була чорно-біла. От якщо там покажете оператор, так? Чорно-біла. І це ж я кажу, було десь за два роки до війни. І крім того, на тої виставці, і я ще робив ще роботи там, чорно-білі, на яких вже було, ну, такі вони були, там і собор Парижської Богоматері був такий після пожежі, і була робота, взагалі, виставка ще ж забув, проходила ще в літературному музеї. Я пам'ятаю, що літературному музеї були оці якраз чорно-білі великі, там де були дроти зверху, це ж вони якраз, це ж вони. Ці роботи. Розумієте, тільки виставок, що я вже починаю плутатися, коли була перша та, чи коли була друга. І потім пройшов деякий час, ну, пройшла та виставка, ця виставка, от теж от, в літературному Придніпров'ї. Mm-hmm. От, і почалась війна. Почалась війна, і якось так в мене закралось враження, що ці чорно-білі роботи я виконував, ну, як то кажуть, чому я робив тільки чорно-білі, на, як то кажуть,
перед війною. Ну, не знаю, це як, то, знаєте, звідки. А воно так сьогодні завжди приходить. Щось чорно-білі, от таке гама здержана, така так, сурова, там і робота одна, так не одна навіть назвалася «Морський бій». І так, чому я ще дивилася, сам... ви бачили, думала, Юля, так. Я ще думала, чому ж вони, чому ви ці, саме цю тему підняли? Ну, пам'ятаєте, це ж було десь перед війною, за рік. Так, так. От, я підходжу до тієї теми, почому передчуття. І потім от війна. Ось. І мені так сказалось враження, що може, як то кажуть, якщо я накануні, як то кажуть, війни робив чорно-білі, і мені захотілося накануні міра зробити яскраві оці роботи, що ви показали зараз, яскраві, як, такі, щоб, як то кажуть, виносило мозок. Тобто дуже яскраві, щоб притягнути скоріше цей мир. Розумієте, в чому справа? І тому я її назвав передчуття, що, як то знають, кажуть, що після війни і трава буде зеленіше, і небо буде голубіше, розумієте, і люди будуть веселіше. І тому такі от яскраві... А, жовтий да, такий поле, ну, це жовте, та, з блакитним небом. Це хмара така, от, ну, це передає вже настрій, що от зараз та хмара нависла над Україною, тяжка хмара. Ну, її знесе вітер, і але все буде добре. Але все одно ж приємне таке відчуття, все одно. Навіть якщо так ми дивимося на це жовте, воно синім так дає. Так, правильно, Юля, я ж це їх і зробив, щоб відтягнути швидше цей мир, розумієте? І от тому і виставка ця, що зараз поки що навіть проходить в Кривому Розі, от, вона і є причуття миру, що воно буде, розумієте? Я в тому впевнений, що це буде, я його притягну. Ось, і ця виставка проходить, ну, галерея запропонувала мені прийняти участь у проєкті «До та під час». Це такий більший такий, ну, об'ємний проєкт, тому що там ще, ну, треба, як то кажуть, дивитися, там ще фотохудожник був Світлана Ткаченко і зовсім маленька дитинка, ну, майже 3-4 роки. Ну, і це її перші були, як то кажуть, малюночки такі, знаєте, як діти роблять такі. Ну, справа була в тому, що ця дитина, вона, ну, біженець, і от ці нюанси всі, що трапляються з біженцями, все це було як інсталяція цієї дитячої кімнати, в якої ця маленька дитина, ну, під час війни все це з нею відбувалося. От. І друга частина це роботи Світлани Ткаченка, ну там вони концептуальні. От. І третя частина це мої роботи, от то, що може там, ну, зараз покажете. Будемо, да. Те, що у Львові, будемо бачити. Да, те, що у Львові. От я підійшов до тої виставки, що у Львові. Тільки вона закінчилась. Тільки вона зараз закінчилась. От. І там вже декілька робіт, котрі я робив не під час війни. Зараз. То це було, а це раніше? Роботи були зроблені, ну, от незалежність, там, де здорова риба. Ну, риба як символ часу, розумієте? Ми зараз... Ну, ось ми зараз... ні, це якраз чорно-білі, оці чорно-білі, то, що було, да, так, передчуття. Так, передчуття. А от, от, ну, то, що я казав. Це теж передчуття. Я можу оце трошки прокоментувати. Ми... Це собор Паризької Богоматері, це... забув. От, це морський бій. Ось морський бій, тобто це ось ці чорно-білі, ну, це чорно-білі роботи, які були виставлені у Кривому Розі. А, і в музеї Придніпров'я, так, було. Так. Да. А це вже з виставки шоу у Львові. У Львові. Оце вже оце, страшні ці роботи, да, бачите, там 18-й рік. Тобто це я робив під час АТО, коли відбувалось. І ця виставка, ви пам'ятаєте, вона відбулася у виставковій залі нашої спілки. Ну, от. І коли галеристи побачили ці роботи, от, з Кривого Рогу, вони запропонували прийняти участь в цьому проєкті. Бо вони почитали, що це дуже, ну, знакової роботи, тому що і все в комплексі в цьому проєкті, це воно класно виглядало. І там оці роботи, вони дуже тяжкі, дуже жорсткі. Я коли так, їх робив... Ви коли, знаєте, писали, я... мабуть, стільки пережив цього. Да, да, ви знаєте, от я... А, подивіться, як вони виглядають, величезні, да, величезний зал. Так вони виглядають у залі. Ну, вони дуже великі. Чому я робив ще такі великі роботи? Тому що, знаєте, ну, щоб це було як вже знак, що не... Ну, мені навіть здавалося, що зроблю цю роботу, люди подивляться і закінчиться війна. Ну, та війна, котра почалася ще в 2014 ну, році, розумієте? Тому що я робив їх вже протягом декілька років, ну, 17-18.
Ось, ну коли вони побачили, а потім ці роботи трьохметрові, одна з них оця з рибою як символ часу, котру я написав ще в 91-му році, коли тільки Україна стала незалежною. Тільки-тільки-тільки, 91-й рік. І бачите, там от, вона така теж дуже експресивна, трошки агресивна. Тому я, мені здавалося, що я тоді щось зрозумів в тому справі, що, що не так це просто буде. Що оголосили незалежність і все, незалежність і буде. Ні, буде боротьба. Це був 91-й рік. І так воно вийшло. Оці там символи трипільські, там все це символи тих подій, які, мені здається, зараз відбуваються, розумієте? Тобто з 91-го року і то, що відбувається зараз. Тобто боротьба, як то кажуть, боротьба за незалежність, вона продовжується. І тому ця робота дуже знакова, так, я її називаю незалежність зараз, бо це взагалі символ часу. Угу. Оця риба – це символ часу. Ось, да, бачите, символ часу. Ну, так. Є такий міф, котрий називається «Сатурн пожираючих своїх дітей». Це як символ времени і часу, коли кожна хвилина пожирає предыдущий, як то кажуть. Угу. От. Но котрий, ну, як кажуть, час, він відображає, можна так казати, той час, в якому ми живемо. Ми зараз боремося за свою незалежність. Тому я і назвав незалежність свою. От. І потім там є ще одна велика робота «Прапор». От, мистецтвознавці встановили, що це саме великий живописний прапор, написаний на полотні. Це 3 на 2 метри. 3 на 2 метри, так. І там не просто як прапор. Там під цим слоєм там багато-багато людей. Там апокаліпсис такий, розумієте? Ой, от. А це така теж, це хоч непередбачуваність? Ні, ваша, ну слухайте, так воно і вийшло. Я почав писати його теж до виставки, котра була на пересвячена АТО, і там я писав, і там багато-багато людей, вони, знаєте, такі тіла йдуть, нівечені до горизонту. І потім теж думаю, що ну вже, блін, ну куди? І відчуваю, що це буде. Ну, жертв багато. І я не витримав, я записав її от жовто-блакитним кольором. Так, да. Тому що все буде Україна. Я так і називаю цю роботу, все буде Україна. От. А під тим шаром краски, фарби, там є багато-багато людських тіл. Ну, виявляється, що так і вийшло, що скільки ж зараз жертв вже пройшло. Розумієте? От. І ті роботи, ну, є там ще одна робота, котру, якщо покажуть, я не знаю, з матюками можна казати чи не можна, але називається вона так, от, якщо покажуть, так я, як називається, ну, так і скажу. Ми думаємо, що знайдемо. Цю роботу, там, де... ведмідь такий написаний. От, є, якщо знайдете її зараз, так? Зараз ми режисеру. Я прокоментую її. Це робота вже написана от зараз, під час війни. Я її почав ще до війни. Ну, відчував, що трохи чогось там не вистачає, якоїсь там, знаєте, як то кажуть, ну, деталі. Розумієте? І оцю деталь, я потім йому в рота вставив оцю деталь, розумієте? І більше, ну це, я його називаю «Пукайте там хуйло», от, робота ця називається. І, в общем, ця деталь йому в рота, що він зуби об неї зламає, і взагалі він задихнеться від цього. Ну, ви розумієте, так. Ну, так, так, так. От, ну, це... у вас, бачите, як художники бачать справді з такої своєї якоїсь... Ну, звичайно, з своєї, як то кажуть. Але ви знаєте, скільки зараз пророцтв саме через отакі форми проявляється? Ну, так, так. Ну, хочеться чоловіку кожному... Мені, знаєте, що дуже сподобалося? Що оті яскраві роботи, вони такі у вас настільки насичені, наскільки вони приємні, аж горять. Ну, я їх зараз теж роблю, Юля. Якраз, ну так хочеться, щоб ми, ну, таки врешті-решт пожили нормально. Ви їх побачите щоб ще, да, Україна. Тому що я ж для чого їх роблю, щоб притягнути швидше мені. Ну, виставка зараз ця проходить, я ж кажу, у Кривому Розі, потім вона поїде, ну, і та виставка, і та, вони подорожують Україною.
От, і потім поїдуть за кордон, і, може, через деякий час приїдуть до Дніпра. Зараз вони тут не будуть, бо ми дуже такі у нас великі творчі плани з галереєю. От, як то кажуть, наш пан президент теж починав з Кривого Рогу, так як кажуть, і зараз його знає увесь світ. Я сподіваюся, те ж саме буде. Так, пане Валерію, та ви і так відомий художник. Тут ще, я думаю, що, знаєте, ті ваші роботи за вас усе говорять. Вони все показали вже, і ви кожну подію життя нашого українського завжди показуєте. І у вас ще, окрім таких робіт знакових, у вас ще є чудові натюрморти, чудові композиції, коли ви виходите просто на природу, там на дачу, і де у вас такі чудові роботи з'являються. Це пленер, так. Я інколи в Фейсбуці там щось виброшу, як кажуть, там виставлю. Ви знаєте, ви настільки даєте людям приємні відчуття, радість. Написав, що ой, а потім я зрозумів, чому. Просто коли люди дивляться на фоточку, коли художник малює там картину, да, на пленері, ну і вони відчувають, ну не всі, а от ті, що написали, що це мирна картина. Художник малює на пленері, малює природу. Ну це звичайно так і є. Ну, люблю я пленер, люблю це. Пане Валерію, насправді, а в яких містах вже побували ваші роботи, в яких плануються? От ви казали, що там всією країною проїдуть. Це які знакові? Ну, це Київ, це Одеса. От, зараз, можливо, буде ще місто Дрогобич. От, ну, розумієте, тут ж таке діло, що точно не скажеш, бо все, як то кажуть, там по графіку йде, там хтось може у цей час, а хтось може пізніше. Ну, це ж чисті формальності. Ви свою роботу зробили, так. Написали, так. А далі нехай вони вже подорожують світом, і хто охоче, то вони подивляться. Все ж хочеться від вас почути ті побажання для людей, які все ж мистецтво бачать. Це якраз для тих, хто дивиться не просто так, а бачить цьому через мистецтво, бачить майбутнє, бачить Україну, бачить нас усіх. Тобто це такий суспільний прояв. Ото якраз хочеться, щоб ви звернулися саме до тих людей. Будь ласка, пане Валерію. Ну, я так навіть не знаю, як що сказати. От. Ну, от то, що одна блогерша написала, що коли дивишся на роботу художника, то виникає таке відчуття, що буде мир. Ну і тому я б хотів побажати всім нашим моїм колегам, так, щоб більше писали і показували, і це притягувало швидше до нас мирні часи. Ну так, справді, ви вже над цим багато попрацювали, пане Валерію. Я продовжую працювати. І продовжуєте, ви кожного дня працюєте дуже плідно і багато. І справді, хочеться, щоб у вас сили з кожною роботою з'являлися, щоб їх було більше і більше для майбутнього. Для того, щоб справді ми могли насолоджуватися всім тим мистецтвом, яке ви даруєте. І так сильно пишете ці роботи. І в кожній роботі відчувається щось таке глибоке, дуже глибоке. Немає у вас робіт, які взагалі можна було би там, ну, на них не дивитися. Усі дуже класні роботи. Це залежить від вас, від вашого настрою, від ваших почуттів і від того бажання, яке ви хочете зробити не лише для себе, для своєї родини, а для всієї України. Це така велика ваша місія. Дякуємо вам за це. Дякую Валерій вам. Сосна сьогодні був у нашій студії. Чудовий художник, який так багато робить для України. А ми вже завершимо. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Звичайно, ще повторюємо наші ефіри і викладаємо в Ютуб. Тож, звичайно, дивіться. Підписуйтесь, пишіть, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ми завжди будемо раді почути ваших думок. До побачення.